На початку літа Яна Ларіна звернулася за допомогою до мережі «Пані Патронеса», як до спеціалісток, що працюють з постраждалими від домашнього насильства. Вона потребувала різних видів послуг. Найперше, це, звичайно, це юридичний супровід. Наша досвідчена адвокатка супроводжує її. Вона настільки довго перебуває в стані страху і переслідування з боку агресора, що їй важливо бути на зв'язку з пані патронесою. Яна зазначає, це звернення допомогло їй активніше рухатись до процедури розлучення з чоловіком і відкритіше говорити про те, що відбувається в її родині. Ларіна віднесла заяву до поліції. Там відкрили кримінальне провадження. Мне не просто было отнести это заявление, так как у нас есть дети. Я долго в этой ситуации нахожусь. В общем-то, с осени 2018 года, когда муж стал особо таким давлеющим и агрессивным по отношению ко мне. Яна розповідає, конфлікт у родині намагалася вирішити іншим чином. Вони з чоловіком ходили до сімейного психотерапевта. Але після роботи з ним, каже, зрозуміла, що не хоче лишатися у цьому шлюбі. Тоді подала заяву на розлучення. На перше засідання по справі Ігор не прийшов. Зазначив, що не погоджується з рішенням Яни. То, что он мне предлагает, чтобы я прошла 30 часов у психолога Петухова, после которого я стану такой, как была раньше. Потому что его все претензии в том, что я сильно изменилась и под влиянием кого-то. Хотя, в общем-то, это не так. У 2009 році у пари народилася друга дитина. Відтоді вони мешкали окремо. Яна з дітьми переїхала до орендованої квартири. Каже, фактично вихованням займалася сама, а Ігор забезпечував фінансово. Коли діти подорослішали, Яна вирішила повернутися у професію за своєю спеціальністю – психолог. Зазначає, з того моменту контроль з боку чоловіка посилився. После того, как он спросил, о чем я говорю со своими клиентами, и я ему сказала, что я не могу ответить на этот вопрос, потому что это конфиденциальная информация. С ним что-то произошло, он был в каком-то недоумении, он был абсолютно растерянным, потом он стал очень злиться. Вот с этого момента это очень тяжелое время началось, потому что это было просто невыносимо, его допросы, его... Вопросы постоянные, где, когда, во сколько вернешься, почему ты опять не уделяешь мне внимания, удели мне внимание и так далее. Згодом, розповідає Яна, чоловік почав виказувати претензії щодо інституту гештальтерапії, де вона проходила стажування. Ігор Ларін створив групу людей з родичів Яни, деяких знайомих, і став поширювати у публічному просторі сюжети, що дискредитують діяльність гештальт-інституту. Начало звучать то, что ты не боишься, что вот клиенты и студенты института увидят это видео, и они поймут, чем вы на самом деле занимаетесь, и может на голову упасть кирпич, а тебя уйдут клиенты, и ты сойдешь с ума, тебя отправят в психушку. Я могу это смотреть на это как на угрозы мне. То есть это все было направлено на то, чтобы лишить меня экономической независимости. Потому что чем более профессионально я становилась, тем усиливалось давление мужа. Їхня війна, вона перебуває в інформаційному колі. Так може бути. І це також прояв насильства. Коли кривдник перекинувся з контролю самої постраждалої, самої жінки, на контроль її сфери діяльності, її кола оточення. Нині Яна з молодшим сином мешкає у своєї мами. Її повнолітня дочка залишилася з батьком. Яна зазначає, їм із сином Ігор більше не допомагає фінансово. І при цьому разом з іншими чоловіками намагається дискредитувати те місце, де Яна отримує свій дохід. Я боюсь, що щось відбудеться, тому що в його угрозах звучить як фізична розправа зі мною. И она звучит вот с весны 2019 года, то есть примерно с того времени, как я знаю, что один из мужей моей коллеги его нашел. И они под влиянием какого-то психолога, вот так вот у них изменилось их представление о том, кто же виноват все-таки, что все так плохо. Яну підтримує колега і подруга Дарина, яка має схожий досвід. Вона пережила домашнє насильство і розлучилася з чоловіком. Я хорошо очень знаю, что такое отношение насилия. Я знаю, насколько из них сложно выходить. И находясь без ресурса, без поддержки, это практически невозможно. То есть я сейчас и участвую в том качестве, что я поддерживаю Яну,
Но в то же время я вовлечена в эту историю тем, что мой муж продолжает, несмотря на то, что мы в разводе с декабря 2019 года, он продолжает преследовать меня. Дарина стверджує, її колишній чоловік Павло Захарченко також взяв активну участь в руйнуванні репутації Гештальт-інституту. После того, как мы перестали с ним жить вместе, я знаю, потом узнавала и от студентов, что он начал их, он им звонил, он им писал. Он проводил очень такую настраивающую сначала кампанию против меня. Примерно где-то февраль-март прошлого года это он был тем человеком, который в эту кампанию он вел еще одного психолога. Ми зв'язалися з Ігорем Ларіним. Зустрітися з нами і надати коментар особисто він не захотів. Проте зазначив, з моменту виходу подібного сюжету на центральному телеканалі його позиція не змінилася. Тож далі цитата з матеріалу наших колег. Когда я понял, что что-то происходит не так, что моя супруга начала меняться, я начал задавать вопрос. Это был сентябрь 2018 года. Я никогда ее не видел такой. У нее не было никогда ненависти такой. Она очень похудела, она была напряжена, у нее был плохой сон. Была раздражительность. Она находилась постоянно в гаджетах. Она абсолютно ручной человек вот, в ихних руках. Я стал замечать, что жена больше времени проводит там, идет какая-то, ну, скажем так, зависимость. Я часто слышал слова, что мне там хорошо, что меня там принимают, что меня понимают, вот, что нужно прорабатывать все старые там травмы и так далее. Когда я задавал конкретный вопрос, а когда же эти травмы проработаются и когда наступит какой-то положительный эффект, я не мог получить какого-то конкретного ответа. Это работа, это процесс, это может затянуться на годы. Хай там як, а Яна Ларіна сподівається на справедливий розгляд її справи у суді. У мене є записи, які підтверджують те, як він мені угрожав, і не тільки мені. Він угрожав ще й руководителем інституту, і тренером інституту, і ці записи у мене є. Тому я сподіваюся, що це справа дійде до суду. Выходя из этих отношений, очень важно действовать, показывать свои шаги. Важно не останавливаться, получать поддержку, обращаться как можно к большему количеству организаций, которые в этом компетентны. Її випадок підтверджує те, що домашнє насильство, воно не має соціального статусу і професійного статусу. Будь-яка жінка в 90 випадках і навіть будь-який чоловік у 10 випадках може стати постраждалою особою від домашнього насильства.